Кам'янське квітуче. Містяни разом із чиновниками продовжують озеленювати місто. Цього разу нові дерева та кущі висаджували в середмісті та на подвір'ях дитсадків. Детальніше у наступному сюжеті. Взяли лопати та саджанці і до справи. На майданчику між музично-драматичним театром і пам'ятником літаку пораються працівники департаменту екології. Там висадили зо два десятки дерев. Спочатку, кажуть, за новоствореною зеленою зоною екологи доглядатимуть самотужки. Потім справу передадуть колективу театру. Тут ми висаджуємо бук, висаджуємо рябину. Сподіваємося, це буде... Все приживется, это будет замечательная аллея, которая будет давать тень, будет давать кислород в нашем, скажем так, не совсем экологически благополучном городе. Поэтому мы решили в этот день тоже внести свою лепту в улучшение окружающей среды нашего города. Чепурять і подвір'я дитсадків. У дворі садочка номер 26 «Золота рибка» висаджують кущі жасмину та спіреї, саджанці липи й туї. А долучилися до озеленення не тільки працівники департаменту екології, а й колектив дитсадка та батьки дітей. Завідувачка закладу каже, новим деревам та кущам малеча радітиме. На протязі року ми з малятами говоримо про те, для чого потрібно ухаджувати за зеленими насадженнями, для чого це потрібно, що дають нам дерева, для чого ми любуємось, милуємось красою своєї природи. І от як добре, що у нас є такі помічники, які прийшли нам на допомогу і збагатили наш прекрасний двір новими насадженнями. Працівники закладу обіцяють, доглядатимуть за новими саджанцями разом з малечою. Днями нові дерева та кущі з'явилися і в інших районах Кам'янського. Анастасія Васильєва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».